На генератори, які були встановлені після початку широкомасштабної війни, не обов'язково мати дозвіл. Втім, така практика діє лише на час війни та 6 місяців після закінчення воєнного стану. У разі, якщо генеруюча станція є невід'ємною частиною приміщення, то за забруднення атмосферного повітря власник має сплачувати податок. Сума сплати залежить від речовин, які викидаються у повітря. З початку року було внесено зміни до Податкового кодексу України, до Закону України про атмосферне повітря. Відповідно до цих змін на генеруючі пристрої, генератори бензинові та генератори дизельні, не обов'язково отримувати цей дозвіл. Іншими словами, можна навіть не подавати цю декларацію, якщо ми встановлюємо, якщо суб'єкт господарювання встановлює цю генеруючу станцію. Можна просто здійснювати діяльність без відповідно дозвільних документів на це.